Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії працює Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Микола Олексійович, я вас вітаю. Вітаю. Наша перша зустріч у новому році. Звісно, хочеться говорити про плани роботи цілої області на 2018 рік. І давайте почнемо з того, що уряд днями оприлюднив, вірніше, навіть виділив на розвиток регіонів 11 мільярдів гривень. При цьому прем'єр особливо наголошує на тому, що потрібно ефективне використання цих бюджетних коштів. І я неодноразово чула на апаратних нарадах, ви також ставите ці вимоги перед посадовцями вже районного рівня і перед розпорядниками бюджетних коштів. От особливо ця фінансова дисципліна на тих об'єктах, де використовуються кошти ДФРР. От наскільки часті порушення, чи навпаки, все-таки посадовці витримують ці вимоги? За даними Мінрегіонбуду, Сумська область входить до п'ятірці областей з найбільшою кількістю саме завершених проєктів. І в минулому році на проєкти Державного фонду регіонального розвитку було передбачено 120 мільйонів гривень, було відібрано 58 проєктів, частина проєктів є перехідними. Наразі 44 проєкти вже знаходяться на стадії підписання паперів, на їх реалізацію використали близько 95 мільйонів гривень. Решта коштів, це близько 19 мільйонів, є перехідними, і тому ми плануємо скористатися цими коштами вже в цьому році. Робота була проведена кропітка. Безумовно, можемо говорити про те, що не всі керівники поставилися відповідально до поставлених завдань. За моїм дорученням, контролюючі органи, зокрема, управління Північно-Східного офісу Державної аудитної служби в Сумській області здійснюють перевірку об'єктів, які будувалися за кошти Державного фонду регіонального розвитку. І за результатами цієї перевірки буде відповідне реагування. Ну, адже я, як ви правильно сказали, неодноразово на кожному і відеоселекторі, і на апаратних нарадах говорив про персональну відповідальність керівників за ті об'єкти, які реалізуються за кошти держави, за підписи, які вони ставлять на актах виконаних робіт. І це не жарти, безумовно, я думаю, будуть і виявлені порушення, і буде реакція правоохоронних органів, можливо, не лише сумських правоохоронних органів. Тому тут вже питання індивідуальної відповідальності кожного керівника. А ці проекти, от завжди от такі йдуть дискусії, наскільки ці проекти є проектами розвитку? Чи розуміють громади, що саме потрібно, щоб зробити такий якісний стрибок, да, от в тих проектах, які вони подають на розгляди? По-перше, ми чітко почули ті пріоритети, які спочатку розставив президент України, потім ми почули від Володимира Борисовича Гройсмана пріоритети, на які мають використовуватися кошти. Це питання розвитку інфраструктури об'єднаних територіальних громад, це і лікарні, і спортивні майданчики, фельдшерсько-акушерські пункти, школи, все те, чим останні роки, на жаль, не досить активно займалися. От в цьому році вже у нас завершується подача проєктів, які можуть фінансуватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку в цьому році на розгляд обласної комісії проєктів. От зараз у нас подача проєктів закінчується 7 лютого і вже на конкурсний відбір подано 182 проєкти. Тобто більше, ніж минулого року. А скільки коштів ми можемо отримати? Ні, у нас, дивіться, у нас минулого року також було багато проєктів, просто переможцями стало 58. Це ж з тих 182 проєктів лише частина буде відібрана. Ну, це дійсно різноманітні проєкти, які спрямовані на розвиток громад території області, енергозбереження в закладах освіти, медицини, реконструкція, ремонт шкіл, дитячі садочки, амбулаторії, ну і так далі, те, про що я говорив. Будівництво спортмайданчиків, закупівля шкільних автобусів, придбання комунальної техніки для об'єднаних територіальних громад. Для Сумщини от в цьому році передбачено трошки більше, ніж минулому, а саме 124 мільйони. І перехідні 19 мільйонів будуть використовуватися, в тому числі, на такі великі інфраструктурні проєкти, як будівництво там, центральних районних лікарень, і які є дуже соціально важливими. Також буде фінансування в цьому році продовжено за проєктами «Нова українська школа», це Краснопілля, Недрігалів, Хотинь, Миколаївка, Ромни та Шостка.
Микола Олексійовичу, знову про громади продовжуємо питання. От минулого року Сумщина була на перших місцях в Україні за темпами створення об'єднаних територіальних громад. Скільки на сьогодні вже ми їх маємо? І чи є, скажімо, ще такі, що будуть в цьому році, також об'єднаються і будуть вже розвиватися на нових умовах? Ну, Сумщина зараз знаходиться на 9-му місці в Україні за темпами децентралізації. Вже маємо 29 об'єднаних територіальних громад. Нещодавно Сумська обласна державна адміністрація зробила висновок щодо відповідності Конституції та законам України проєкту рішення про добровільне об'єднання територіальних громад у Путильську міську об'єднану територіальну громаду. Як ми обіцяли, держава підтримує на створенні громади. Наприклад, субвенція, яка була отримана об'єднаними територіальними громадами, це додатково до Державного фонду регіонального розвитку, було виділено ще майже 55 мільйонів на 82 об'єкти. Вказані кошти розподілялися на формування інфраструктурних територій і вирішення найбільш актуальних питань у різних сферах. Ну, наприклад, велику частину коштів було спрямовано на освіту, здійснення реконструкції опорної школи в Березівської об'єднаної територіальної громади, це перша, яка була створена на території нашої області, реконструкції покрівлі Миколаївської НВК, Безрівської школи в Сумському районі. Також були придбані шкільні автобуси для навчальних закладів Кириківської, Миропільської, Миколаївської, Білопільського району об'єднаної територіальної громади. Також було за ці кошти придбано комп'ютерне обладнання для ряду шкіл в об'єднаних територіальних громадах. Безумовно, здійснювалося і ремонти культурних закладів. Наприклад, також був придбаний санітарний автомобіль для Миколаївської об'єднаної територіальної громади Білопільського району. Крім того, будувалися водогони, здійснювався капітальний ремонт дорожнього покриття, реконструкція вуличного освітлення і так далі. Дуже багато проєктів. Я думаю, що там, де ми бачимо і бажання голови громади, і депутатів обраних до місцевих рад цих громад боротися за покращення життя своїх громадян, де є нормальний тісний зв'язок з районними адміністраціями, районними радами, з обласною радою, обласною державною адміністрацією, ми бачимо результат. Крім того, знову ж таки, уряд збільшив в цьому році фінансування цих об'єднаних територіальних громад із 55 майже мільйонів до 78. Тобто державна підтримка є, вона буде, зростає, так? Да? А дуже важливо знати, чи оця державна субвенція, вона якби є цільовою на якісь певні проекти, чи все-таки громада розпоряджається сама, визначаючи, куди вона спрямує ці кошти? Ні, ну, по-перше, громада дає пропозиції, давайте говорити про це. Безумовно, так. Уряд вже не придумає за громаду, куди краще вкладати гроші. Є пропозиції, є проекти, і потім вже ці проекти реалізуються за рахунок державних коштів. Але, знову ж таки… Тобто, ініціатива місцева є підтримана? Безумовно. Місцева громада розробляє проєкти. Це найголовніше. Ну, якщо говорити про економіку, буквально днями прем'єр-міністр України заявив про те, що економічне зростання на рівні 2% – це дуже мало, і щонайменше треба 5% зростання в економіці досягти. І якщо говорити про промисловість сумську, то дуже багато зараз такої тривоги в місті Суми про те, що СНВО, можливо, десь там припиняє свою діяльність. Ну, тобто люди, чесно кажучи, схвильовані, стурбовані, бо все-таки це велика кількість родин сумських. Що ви знаєте про цю ситуацію? Чи все-таки є перспективи, що наше, одне з найголовніших підприємств буде працювати? Підприємство зараз виживає за рахунок зовнішнього замовлення. На жаль, немає внутрішнього замовлення. Те, що має бути. Тобто той тендер, так ми і не… Той тендер, який підприємство чесно виграло, і «Нафтогаз» фактично відмовився від його реалізації, компенсовано це нічим з боку державних підприємств, на жаль, не було. І крім того, маємо те, що подорожчав газ для промисловості майже на 20%, зараз орієнтовно 12 тисяч складає з ПДВ.
платимо за кубічний метр. І це, безумовно, негативно впливає на розвиток і на конкурентоздатність наших промислових підприємств. Завод зараз існує за рахунок іранських проєктів, спрямованих на Узбекистан. Проте цього недостатньо. Навіть економія, жорстка економія в опалювальний сезон, вона лише дає можливість триматися на тому рівні, який був. З заборгованістю по заробітній платі, одна з найбільших, знову ж таки, по Сумській області, не одна з найбільших, а найбільша, саме по Сумському НВО. І я все-таки маю сподівання на те, що ті труднощі мають тимчасовий характер, багато що буде залежати від політики уряду і від того, наскільки державні підприємства будуть підтримувати наш завод. Ну, все-таки ви продовжуєте підтримувати своїми зверненнями? Безумовно, ми постійно цим займаємося і буквально протягом 2-3 тижнів маю на меті в Кабінеті міністрів України підняти знову це питання з огляду на його важливість. Тому працюємо обов'язково всіми силами в цьому напрямку. Ми бачимо, що ситуація у нас непогана на насосному енергомаші, гарна ситуація, на хімпромі непогана ситуація. Бачимо, що все-таки є рішення і про подальше залучення інвестицій через нашого відомого підприємця Володимира Володимировича Зайця. Тому рух іде, проте саме по Сумському НВО поки ситуація не покращилася. Микола Олексійович, неприємне таке питання наступне. Минулих вихідних трапилась трагічна подія в Лебединському районі. І коментуючи цю подію, знову ж таки, на апаратній нараді в понеділок, ви велику долю критики спрямували на голову районної адміністрації Лебединської, на Віктора Химича, зазначивши, що, власне, ну, певний безлад в районі, да, чи недостатня робота. От наскільки великі, суттєві є зауваження до взагалі життя і роботи району, і які наслідки можуть бути в цьому для керівника, для Віктора Химича? Ну, по-перше, я хотів би висловити щирі слова співчуття родині загиблого Івана Івановича Легкого, якого я особисто знав. І прикро, що це вже третій трагічний випадок, бо спочатку, два роки тому, було трошки більше, також було вбито на полюванні людину. В минулому році було поранення людини, яка випадково опинилася там, де полювали мисливці. І знову така трагедія, загибель людини, державного службовця. Це говорить про те, що по Лебединському району є низький рівень відповідальності керівництва району, керівника району, персональної відповідальності. Життя показує, що для ефективної роботи всі керівники державних органів, органів місцевого самоврядування мають співпрацювати. На жаль, окремими посадовцями це ігнорується. І навіть про цю трагедію я дізнався від правоохоронців, а не від голови райдержадміністрації. Влітку облдержадміністрація дала шанс довести Віктору Хімічу, що він гідний своєї посади. В районі мали виконати 39 пунктів розпорядження голови облдержадміністрації, з них виконали лише трохи більше половини. Тому, коли по всій Сумщині активно впроваджувалась медична реформа, реформа децентралізації, жодної ОТГ не створено по цей час на території Лебединського району. Тому ми на комісії розглядали це питання, на колегії обласної державної адміністрації 30 серпня цього року розглядали питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності голови Лебединської райдержадміністрації. І за таке рішення проголосували 12 із 13 присутніх. Протягом тижня ми знову ж таки зробимо комплексну перевірку Лебединської райдержадміністрації, потім зробимо свої висновки. І після, ну, відповідно, будемо приймати рішення щодо Віктора Химича. Це буде ваше подання, чи ви чекаєте все-таки кроків з його боку, да? Як людина, якщо не визнає свої роботи? Безумовно. Добре, є і позитив в нашому житті. На цьому тижні міжнародні партнери передали для охтирських полісменів багато оргтехніки на 1 мільйон гривень. Власне, оцей пілотний проєкт «Служба детективів», до якого увійшла і Сумщина, от в чому його суть? Розкажіть детальніше. Дійсно, Сумщина одна із восьми
областей, де реалізується пілотний проєкт створення підрозділів поліцейських детективів. У нас, згідно законодавства, детективи передбачені лише у структурі Національного антикорупційного бюро. Але зараз проводиться такий експеримент, який от на Сумщині дав вже конкретний результат. Зокрема, в Охтирському райвідділку збільшилася кількість відкриття злочинів. І те, що наші партнери з Європейського Союзу допомагають нам в цьому питанні, це дуже важливо. Обласна державна адміністрація, вона разом з обласною радою зробила все, щоб наші поліцейські отримали сучасний комплекс. Зокрема, це мається на увазі сучасна лабораторія, яка вже використовується в роботі Національної поліції, дає свої результати. От, зокрема, і в Ямпільському районі вона використовується. Зараз цей комплекс працював і в Лебедині під час тієї події, про яку ми говорили. Тому обласна адміністрація також не забуває про Національну поліцію, і на найближчій сесії обласної ради також у нас є пропозиції щодо поліпшення матеріально-технічного стану підрозділів Національної поліції. Те, що Європейське співтовариство передало майже на 1 мільйон гривень оргтехніки для і там засоби відеофіксації, в тому числі для Національної поліції, це дуже добре, це говорить про підтримку Європейського Союзу, реформи Національної поліції. Це дуже добре. Микола Олексійович, не можу не запитати вас про вашу оцінку роботи комунальних підприємств міста Суми. От ми бачимо ідеально почищена проїзна частина, і ми бачимо, що відбувається у дворах. Тобто тротуари ніхто не чистить, зупинки слизькі, і люди, власне, травмуються досить сильно. От щоразу, коли зима і зміна погоди, аншлаг в травмпункті. Ну, ви знаєте, з огляду на розширення постійно штату працівників Сумської міської ради, безумовно, хотілося б бачити кращу роботу комунальних підприємств міста, але, знову-таки, центральні дороги розчищені. Це говорить про те, що, наприклад, там шлях Рембут працює. Питання вже в роботі так званих ЖЕКів, і питань більше, тому що дійсно бачимо, що по дворах інколи там не почищено, люди травмуються, травмпункти забиті. Крім того, це підвищення цін на маршрутки, воно також викликає багато дуже питань з огляду на те, що парк тих мікроавтобусів, які перевозять пасажирів, він не оновлюється фактично. І за ціну 5 гривень, враховуючи компактність міста Суми і маршрути, які є, безумовно, люди мали б очікувати на кращу якість перевезень. Послуг. Тому можна багато критикувати, але я думаю, що міська влада також чує громадян, чує зауваження і сподіваюся на те, що ситуація буде покращена в цьому напрямку. Просто знову-таки треба підвищувати рівень відповідальності конкретного керівника, конкретного структурного підрозділу міської ради або керівника комунального підприємства за той стан речей, який є в місті. Ну, про рівень відповідальності, да, таке дискусійне питання, але от на минулій сесії міської ради, буквально у середу, посадовці підвищили собі, і депутати проголосували за підвищення цих преміальних, чи як правильно сказати, на 150%. Ну, на такому фоні, наскільки це можна сказати? Ну, це, знову-таки, справа міської ради і міських депутатів, нехай вони визначаються, люди, думаю, дадуть їм свою оцінку. Ну, не хотілося б навіть це коментувати. Це просто зона відповідальності міської ради і питання, не буду казати там совісті, питання самооцінки діяльності міськими депутатами і міськвиконкомом і апаратом міської ради своєї діяльності. А люди скажуть своє слово обов'язково. Дякую вам за нашу розмову, за цікаві факти, які ви сьогодні навели. Я нагадаю, сьогодні в нашій студії працював Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Дякуємо за увагу і залишайтесь на телеканалі АТВ.